Напередодні в Україні відзначали День волонтера. Вони збирають колосальні суми заради чужих життів і нічого не просять натомість. Наша кореспондентка Христина Гашенко побувала в одній з лікарень Львівщини. Про нелегку працю людей доброї волі в її матеріалі. Місто Новояворівськ – це невелике приміщення, орендують волонтери. Вони складають пакунки зі смаколиками для продажу. Увесь виторг перекажуть на лікування 1,5-річного хлопчика. Їх 26. Ці жінки – вчителі, підприємці, керівники компаній, медики. Усі вони безкоштовно 2 роки поспіль працюють у благодійному фонді. Є онкохворі люди, є важкохворі діти. От і не було таких засобів для того, щоб могла на державному рівні виділятися ті кошти. За цей час волонтерки зібрали понад 20 мільйонів гривень на лікування. Допомогли врятувати життя майже півсотні дітей. Щоб назбирати чималі суми, жінки влаштовують акції, ярмарки, концерти і навіть розігрують туристичні путівки. І навіть збирають макулатуру. Нам почали цю макулатуру зносити, школи телефонувати, що приїжджайте, що до нас заберіть. І ми настільки гарно зібрали суму, це в порядку, тоді десь було 3 буса. 8-річний Олег Рахманов потребував складної операції. У хлопчика доброякісна пухлина мозку. Для лікування за кордоном потрібно було 50 тисяч євро. Таких грошей батьки хлопчика не мали. Збирали рідні, знайомі, близькі, збирали ми по церквах. Важко тим, по-перше, що короткий термін, важко тим було, що ти розумієш, що дитині щораз гірше і що буде далі. І важко тим, що наша держава зовсім не допомагає в цьому. Олега успішно прооперували. Тепер хлопець навчається в школі та ходить на плавання. Кількість важкохворих дітей і дорослих зростає. Усі вони потребують дорогого і тривалого лікування. Частині з них без благодійників та волонтерів не обійтися. Медики розповідають, найбільше пацієнтів із патологіями грудної клітки, черевної порожнини та захворюваннями, лікування яких потребує трансплантація органів. Сучасні методики розраховані на дуже дороговартісні ліки. Таких ліків нема навіть часом в переліку національному. Всі стикаються з тим, що ті ліки просто потрібно купляти. Надія лише на волонтерів. Волонтери наголошують, благодійність – це не робота, а покликання. Тому готові будь-якої миті полишити буденні справи і рятувати життя. Христина Шенко, Юрій Голубінка. Новини телеканал «Інтер. Львів».